Пополам сенсі все одно сьогодні. А? Інше і немає. А, добре. Так, я, до речі, обістрик якось так сказав, я тобі вкраду і буду теж послуговуватися цією фразою, бо мене так дістало питання, а хто ви більше, письменник чи музикант? І завжди доводиться дійсно, по-перше, казати, що ці речі не заважають одна одній, по-друге, ну, не перебинаються так, таким чином, що письменник, коли там створює текст, часто просто можуть якісь навіть саундтреки погані чи добрі впливати на те, що він пише. І, власне, я не поет зовсім, я прозаїк, пишу, як відомо, тобто тексти вони з'являються в нашому випадку зовсім в кісткій або в наївний спосіб, бо якщо текст починаєш висмахувати з пальця, то потім, от, якщо вокаліст, ви бачите, на сцені забув слова, точно знаєте, що це був текст, коли там так, от, кров римується з любов, ну, так от слово. Тому, власне, музика власне музикою, тут великим чином, власне, чому постійно наголошується, що це гурт Карпа, і страшно місяць, коли там це. Зараз нам зіграє ряд Карпа. Олесівська тьотя Бордеса, яка прийшла на гітарки поіграти у любі співати. Тут я дуже рада зараз от сидіти там Оля, Женя і Артем. Вони сьогодні були також це група Карпа, і ми от сьогодні перетворимося фактично на біобен з одним Артемом. Ну, а ти бородатая жінка будеш. Завжди мріялося так, і гурт буде виконувати половину. А? Бородата жінка зустріла. Так, щоб бородата жінка на гітарі грала в гурті. Сьогодні ми будемо легко грати, напевно, що частина буде з англійських пісень, і це не закос, як ти казав, для іноземців, а просто ми все-таки наполягаємо на тому, що загально зрозуміла мова – це англійська, не російська, як хибно вважають всі. І інша частина – це буде з альбому «Інжир», такі добрі всім відомі пісні про життя, а-ля «Що ж ти, сука, мене не любиш?». Тобто, ну, буде весело, дуже сподіваюся, що через те, що закінчився футбол, люди десь не розбігаються собі, то згоря напиватися, все-таки прийдуть в культурку послухатися. Так, ну, як мінімум будете ви, то вже буде для когось зіграти концерт, навіть якщо всі інші підуть додому, дивитися котлети, сумно, без серіалу, чи що. Ну, ви зрозуміли, їсти серіал, дивитися котлети.